такий от прикольчик вийшов. Вчора ми різали лунки. І вночі був мороз мінус 8. Потрібно було прийти пробити той льод, який замерз за ніч, щоб знову не різати грубелезний, а розбити просто тоненький лід. І ось через те, що випав сніг, їх вкрило невеликим шаром снігу. І довелося йти робити ось таку ялинку, щоб віднайти їх ці луночки по всій площі нашої водойми. Тут ми літом дубасили коробчуків за мурами, а зараз ріжемо їм луночки, щоб вони дихали. Ось тут на ставочку. З цієї сторони воно не підмерзає, так як у нас сонце сходить з цієї сторони. І роза сонця у нас ось так проходить, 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 проходить. І ось там сідає. І у нас ставочок виходить, що весь день під прямими променями сонця. І так, я звідси осінь виловив з цього ставочка 10 кілограмів щуки. Кайф. Right.